Цього тижня «Техніка війни» відзначає 3 роки. Це без перебільшення найкращий телепроект про зброю за роки незалежності України. Дякуємо, що дивитесь нас. З випуску ви дізнаєтесь, чи передали Україні катери типу «Айленд», скільки апгрейдів отримала «Лелека 100», чому УАЗ-452 прозвали машиною смерті, яку снайперку отримали морпіхи США, та де в світі відбулися зброярські виставки. Багато хто вважає, що одне з найнебезпечніших місць під час бою – всередині танка. Насправді, у більшості випадків пасивний та активний захист робить справу, а важливим недоліком є обмежена оглядовість. Через це членам екіпажу часто доводиться виглядати з люків, що небезпечно. Тож кілька років тому розробники надали броні прозорості. Країни, що пішли шляхом вирішення цієї проблеми, можна порахувати на пальцях. Одна з них – Україна, що було спровоковано агресією Росії. Компанія Limpet Ammo розробила систему LED Platform Modernization Kit, завдяки якій екіпаж танка чи броньованої машини бачить крізь броню. На інтегрований дисплей виводиться зображення та показники з зовнішніх камер і інших сенсорних пристроїв та датчиків. Перше, під час моєї служби в 2014 році я побачив танк, який підірвався на з'їзді з Донецької кільцевої дороги, і усвідомив для себе, що танкісти фактично нічого не бачать, коли виконують якісь маневри неважкої техніки. І вже після демобілізації прийшла в голову ідея створити українську систему доданої реальності для танка, яка дасть фактично ефект прозорої броні для танкістів. Першими в світі систему доданої реальності для броньованих машин розробив ізраїльський військовий підрядник Elbit Systems. Iron Vision призначена для командира та механіка-водія бойової машини. Такий шолом дозволяє бачити картинку високої якості на 360 градусів на відстані до 300 метрів. Девайс є аналогом подібної авіаційної системи, яка інтегрована до винищувача бомбардувальника 5-го покоління F-35 Lightning II. Схожа розробка також була представлена британською компанією BAE Systems. Це полегшує роботу командиру, йому не потрібно постійно порівнювати місцевість із мапою. Ви маєте на собі шолом, ви можете управляти вогнем і окрім цього маєте безліч можливостей, застосовуючи сучасні електронні технології. Однак такі системи мають і ряд недоліків. Прежде всего, это риск загрязнения. Танк действует в полевых условиях, и поэтому протирать каждый раз или каким-то образом ее очищать практически невозможно. Второй недостаток – это то, что она уязвима для огня противника. Буквально пару тижнів тому і німецька компанія Hensoldt заявила про власну систему локального ситуаційного інформування LSAS. Високі технології розробники поєднують з німецькою надійністю. Серійне виробництво системи планують розпочати з 2020 року. Як і кожен оптичний датчик, LSAS може бути фізично пошкоджений, тому ми працюємо разом з виробниками автомобілів, щоб створити надійний сенсорний модуль, а також можливо інтегрувати його в структуру і броню транспортного засобу, аби зменшити можливість фізичного ушкодження. Тим часом українські розробники не стоять на місці, і їх LED Platform Modernization Kit скоро переживе 4-й етап апгрейду. Це додаткове навісне обладнання можна встановити в умовах ротної чи батальйонної майстерні на будь-яку техніку, тобто передавати на завод для глибокої модернізації немає необхідності. Ось такі камери, які можуть розміщуватись на бронетехніці, передають відеопотоки на окуляри Microsoft HoloLens. Відеопотоки з камер об'єднуються в одну панораму 360 градусів, що і створює систему кругового огляду. Камери з оптичною стабілізацією можуть розміщуватись на всіх типах бронетехніки, які здатні передавати аналоговий зв'язок. Їхня кількість залежить від розміру машини. Зараз ми тестові зразки робимо десь в 4, 6, 8 камер, один серверний модуль і 1-4 комплекти окулярів для екіпажу. Базову ціну ми розраховували на 4 камери і 2 комплекти окулярів, і ціна вийшла десь плюс-мінус $78 тисяч. Всередину бойової машини встановлюється сервер, що і склеює відеопотоки в одну панораму. Програмне забезпечення якраз і є основним в структурі створення системи. Вона має працювати стабільно, хоч і на швидкості 60 км за годину. Затримка не має перевищувати 150 мілісекунд. І в цей момент на екран виводиться телеметрія всіх систем машини, статуси завдань, погодні умови, цілі, інтерактивні підказки, розміщення дружніх і ворожих підрозділів та відстані до них. Боєць включає окуляри, одягає, бачить свій профіль залежно від його функціональних обов'язків. Тобто
вже він далі працює з отриманою інформацією. Тобто, якщо це він механік-водій, йому окуляри показують стан двигуна, стан інших елементів танка, з яких можна знімати інформацію, і якийсь трекер по карті, куди йому їхати, які маневри виконувати. Якщо це командир танка отримує інформацію більше про зовнішнє середовище, про цілі, які виникають, і про відстань до них, про позиції інших підрозділів, які вони вже занесені на якусь карту. Якщо це навідник, то він працює з прицільним комплексом. Радіус роботи української системи на рівні з іноземними аналогами 300-350 метрів. На сьогодні фахівцями Limpid Ammo розроблено нейромережу, яка розпізнає на полі бою 15 категорій людей і техніки. Тобто вона відрізнить військового від цивільного, танк від БМП, цивільну машину від армійської. Однак попрацювати є ще над чим. Без інтеграції до Blue Force трекера неможливо зробити систему, яка буде розпізнаватись своя то техніка чи чужа. Поки що система тільки розпізнає тип техніки, яку бачить. Відомо, що поки наша система проходила випробування в навчальному центрі Десна, так як великі калібри на Донбасі відведені, залишається юзати LED Platform Modernization Kit на військових навчаннях. А ми чекаємо на появу чергових іноземних аналогів, що роблять броню прозорою. Техніка війни традиційно розповість про ці новинки першою. Минулого і цього тижня весь світ спостерігав, як український корабель управління «Донбас» та буксир «Корець» прямували з Одеси через Керченську протоку в Азовське море. Попри супроводження та провокації з боку російського флоту, наші моряки дісталися Маріуполя. Про це, напевно, запишуть у підручниках історії, а ми так починаємо інфоблок ВПК. 27 вересня на базі у Балтиморі берегова охорона США передала Україні на безоплатній основі 2 катери типу «Айленд». Наша держава має оплатити $10,1 мільйона за супутні послуги. До речі, фонд Prime Assets Capital досяг згоди щодо продажу заводу «Кузня» на Рибальському українському покупцеві. Підприємство будує бронекатери «Гюрза М», «Кентавр», а цього тижня представило проект катера «Веспа». Військові випробували українські легкові багатоцільові гелікоптери «Скаут» та АК-1-3. Стало відомо, що цьогоріч до МВС надійдуть перші 4 французькі гелікоптери, для яких вже готується льотний склад, а під сервісне обслуговування будують 4 ангари. Тим часом безпілотний комплекс «Лелека-100» оновився завдяки 5 новим опціям. Львівський бронетанковий завод успішно завершив випробування броньованої ремонтно-евакуаційної машини «Лев» на базі танка Т-72 і готовий до серійного виробництва. Також відомо, що в Україні працює вже 2 вітчизняних виробника танкових гармат калібру 120 та 125 мм. Вони вдвічі живучіші за російські. Уряд Китаю передав Україні 50 автомобілів швидкої медичної допомоги, обладнаних на суму понад $3,5 мільйони. 6 з них підуть до МВС. До речі, представники батальйону Азов провели тест-драйв нового багі власної розробки та виробництва. 4-місний транспорт озброєно дашкою. 23 вересня в зоні проведення операції Об'єднаних сил під час застосування міномета М120-15 «Молот» стався вибух. В результаті 2 військовослужбовців отримали легкі дотичні поранення, а чутки про 3-го військового спростовують. Ймовірною причиною розриву міни у каналі ствола є недотримання правил її зберігання та підготовки до бою. Міністерство оборони України спростувало інформацію журналіста Олександра Дубінського щодо доступу до мережі Дніпро за так званими стандартним логіном та паролем. Також наголошується, що АСУ Дніпро не є системою управління військами та є відокремлена від мережі інтернет. Компанія-виробник оприлюднила опис нового пістолета Glock 45 для цивільного ринку, що буде у продажу з 5 жовтня. З повним магазином на 17 набоїв він важить 860 грамів. Водночас корпус морської піхоти США почав отримувати на озброєння нові снайперські гвинтівки МК-13 МОД 7 калібру 7,62 мм, що замінять М40 часів війни у В'єтнамі. Канадська компанія Rochelle Defense Solutions створила бронемашину на базі Ford Super Duty рівня захисту Б7 для 12 бійців. А тайська компанія Panus Assembly представила броньовик HMV-420. Оновлений транспортер масою 16 тонн отримав кондиціонер, прожектори, інфрачервоний ліхтар, передні і задні відеокамери.
Компанія SVI показала броньований мобільний 81-мм міномет Sail Scorpions Mach 3 на базі Toyota Land Cruiser 70-ї серії. Також він озброєний дистанційно керованою туреллю з 12,7-мм кулеметом. Тим часом росіяни представили бронемашину СБМ ВПК 233-136 «Тигр», озброєну мінометом 120 мм 2 С-12 «Сани». Уряд Німеччини схвалив контракт на продаж Єгипту 7 наземних зенітних ракетних комплексів середньої дальності SLM від компанії DL Defense. Водночас іранські зброярі в Тегерані продемонстрували нову самохідну зенітну установку зі спареною 35-мм зенітною гарматою «Ерлікон», що оселилася на тривісному шасі. Держдеп США схвалив запит на продаж армії Великобританії 3 6,8-метрових субмарин МК-11 SWCS для спецназу за $90 мільйонів. А Hyundai Heavy Industries Ulsan Shipyard ввели до складу ВМС Південної Кореї корабель комплексного забезпечення Соянган нового покоління, що став другим за величиною на їх флоті. Безпілотник MQ-9 Reaper вперше знищив маневруючий дрон за допомогою ракети повітря-повітря. Тим часом Bell Helicopter презентували повнорозмірний макет нового безпілотного ударного конвертоплану V-247 Winglet з протитанковим озброєнням. До речі, Боїнг переміг у тендерах щодо гелікоптера MH-139 та учбово-тренувального літака TX. 25-27 вересня у Баку пройшла третя азербайджанська міжнародна оборонна виставка, до якої долучилося 224 компанії з 29 країн. 26-28 вересня у столиці Філіппін Манілі зброярі зібралися на експозиції АДАС 2018. На обох були представлені наші виробники. Серед їх новинок артснаряд «Квітник» з українських комплектуючих, комплекс автоматизованого управління «Артос» тощо. А чи знаєте ви, що УАЗ-452 розробили за секретним замовленням Радянського Міністерства оборони для вивезення 300-х і 200-х уражених радіацією? Адже надто великою була вірогідність ядерної війни між СРСР та США у 50-х роках. Знадобилася так звана таблетка або пілюля і у війнах 21-го століття. Коли на пенсію? Дивіться далі. Навіть у 1966-му, коли в світі започаткували краш-тести, вона би ніяк його не пройшла. Ще радянські водії прозвали машину 1,5 метри до смерті, бо енергію удару гасити в ній нічим. А після інциденту на Луганщині фронтовий водій Павло цілком може назвати її запальничкою. Ехал с населенного пункта Северодонецк в станицу Луганску. Через часа полтора езды произошло возгорание автомобиля. Отвел машину в кювет, в обочину, дабы избежать травм других участников дорожного движения. Дверь свою я открыл, да там еще больше пламя было, пришлось через пассажирскую дверь прыгать. Пощастило, що їхав сам. За лічені секунди встиг вхопити тільки автомат, а стрибаючи, зламав ногу. Зараз чекає на чергову операцію. Бронежилет, шолом, 2 радіостанції та інше майно врятувати не вдалося. Вони досі спочивають в кузові, як нагадування про те, що радянська техніка може підвести щомиті. Так, і прохідності таблетки може позаздрити більшість джипів. І 4 лежачих або 8 сидячих поранених мало яка машина з такими габаритами прийме на борт. І проста конструкція дозволяє ремонтувати УАЗик хоч в полі, проте недоліків ще більше. Это трясет, это неудобно. Эта машина не оборудована абсолютно для таких целей. Это самые основные такие. Все остальное решаемо. І цього разу за вирішення проблем взялися глобально. За нашою інформацією, вже влітку автомобільні санітарні роти, що займаються медевакуацією на Донбасі, почали процес списання старовинних УАЗів-таблеток. А тим часом УАЗ-452, який пережив кілька невидимих еволюцій, досі виробляється країною-агресором. У 97-му на буханку встановили двигун спільно з Bosch. 2011 року машина отримала силовий агрегат стандарту Євро-4, АБС, підсилювач керма та ремені безпеки. А 2 роки тому крісла з підголівниками, нову приборну панель, навіть покращили шумоізоляцію. За збігом обставин саме у 2016-му українська армія почала процес випробування та закупівлі санітарного автомобіля Богдан-2251 на китайській базі Great Wall Wing 5. Після місяців експлуатації на Донбасі до машини виникло багато запитань. Тож в березні оборонним відомством було визначено 3 групи для збирання інформації щодо недоліків зразка. Водіїв тим часом відправили навчатися експлуатації машини на завод. Варто розуміти, що будь-який зразок, особливо військової техніки, роками
роками покращуються навіть після масових тиражів. Так було і з легендарним Хамві, так, наприклад, сталося і з нашою бронемашиною Варта, яка з моменту випуску пережила 8 еволюцій. Тож влітку і Богдан 2251 зазнав більше 10 змін за рахунок виробника. Армія потребує автомобіля, який об'єднує в собі низьку вартість, легкі в експлуатації. Мені здається, що останні доопрацювання врахували все, що можна було зробити з цією машиною, докорінним образом її не змінюючи. В серпні 50 оновлених санітарок Богдан були передані у війська. Які ж відбулися зміни? Давайте розберемось. Якщо говорити про медичний модуль, то тут покращень найбільше. Замість 4 лежачих поранених рестайлінгова версія візьме на борт 3. Відмова від правої верхньої полиці дозволила збільшити простір для медперсоналу, а нижнє праве місце може трансформувати згідно потреб, як і м'які рундуки. Відтепер без різниці українські ноші або натовського зразка ковзатимуть завдяки розширеним рейкам, а на місці фіксуватимуться. До речі, сидячі пацієнти отримали регульовані паски безпеки, а для кожного лежачого передбачено 2 основних плюс 1 зйомний. Завдяки розширенню налаштувань лікарські засоби також можуть фіксуватися по-різному. Вона вкручується, а далі піджимається контргайкою, яка дозволяє виставляти інфузійну систему безпосередньо в будь-якому напрямку. Є регулятори, які дозволяють саму чашку керувати повздовж току вверх або вниз, а також обладнання крючками. Щоб виконання завдань відбувалося без перепон на дорозі, Богдан 2251 отримав світлові, звукові сигнали та зовнішній гучномовець. Покращений кенгурятник вже не перекриває світло основних фар, а панелі приладів дооснащено регулятором яскравості підсвітки. Також для зручної медичної евакуації двері блокуються тільки при швидкості понад 20 км за годину, а перемовини водія з медперсоналом відтепер відбуваються не через віконце, а завдяки засобам зв'язку в режимі вільні руки або за допомогою тангетки. Якщо говорити про шасі, то додатково встановлено стабілізатор поперечної стійкості заднього мосту, захист роздавальної коробки та паливний фільтр з водовідведенням. Варто наголосити, що попереду зима і до таких умов санітарний черевичок також готовий. Для забезпечення пуска автомобіля в холодну пору року цю систему було доопрацьовано, ось видно, обігрівачем прямоточним по паливної системи. Паливо, проходячи через нього, підігрівається і вже попадає у паливну систему безпосередньо підігрітим. Незалежно від того, працює двигун чи ні, тимчасові мешканці медичного модулю також будуть в теплі. До системи опалення Кунгу з правого боку під рундуком додалася автономна система обігріву. Вона підтримує у найважливішому відсіку Богдана температуру до плюс 30 градусів. Хоча, на нашу думку, краще б ці машини частіше пустували. Так ми завершуємо програму. Цей та попередні випуски шукайте на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!